Третій раунд додаткової імунізації дітей від поліоміеліту можуть продовжити. Через карантин у школах декілька тисяч чернівецьких учнів поки не провакциновані. Хтось ще не встиг, а хтось відмовляється це робити принципово. Про медичне середньовіччя в Україні і міфи, які існують довкола цих щеплень, дивіться далі. Вакцинувати чи не вакцинувати від поліоміеліту своїх дітей? Таким питанням задаються деякі буковинські батьки. Щоправда, у лікарів відповідь однозначна. Інакшого способу профілактики цього захворювання немає. Декілька є хвороб, в принципі, невиліковних у 21-му сторіччі. Це сказ, правець і поліоміеліт. Чернівчанка Юлія прийшла до дитячої поліклініки з дворічною донькою Варварою. Це вже наше третє щеплення проти поліо. Все пройшло нормально, тому я не боюся. Хто боїться, це справа кожної сім'ї. Ми не боїмося. Да? Варвара трохи не в настрої, але процедура не тривала. Годинку не їсти. Під час третього етапу додаткової вакцинації імунізують як тих, хто пройшов два попередні раунди, так і тих, хто не робив щеплення. Впродовж 5 днів у нас щеплено 5 тисяч дітей. Звичайно, цільова група більше 23 тисяч дітей від 2 місяців до 10 років. Чернівецькі школярі від 6 до 10 років через карантин масово не вакцинують, але за бажанням дітей можна привезти до поліклініки самостійно. Наталія Іванівна прийшла до кабінету щеплень з 5-річною онучкою Соломією. Це потрібно всім, значить лікарі знають краще. Це всім діткам роблять, і вона мусить це зробити, щоб бути здоровою, так? Однак у соцмережах не всі чернівчани поділяють цю думку. Хто робить прививки во время епідемії? Ведь після прививки імунітет ослабевает. Вот і я об этом подумала. Які сейчас можуть бути прививки? Щеплення імунітет стимулює будь-яке. Чи то щеплення проти грипу, чи то щеплення проти поліоміеліту, проти будь-чого. Воно імунітет напружує, але воно не ослаблює. До того ж, хворим дітям такі щеплення не роблять, розповідають медики. Якщо на момент проведення щеплення проти поліоміеліту, а будь-якого іншого щеплення, дитина здорова, то протипоказів до проведення щеплення немає. Карантин по грипу кожна освічена і свідома людина повинна використати на те, щоб прищепити свою дитину від поліоміеліту. Адже насправді дитина нікуди не ходить, так? Тобто ми говоримо про те, що дитина дома. Французьку вакцину, яку Міністерство охорони здоров'я закупило восени минулого року, зберігають охолодженою. Ми достаємо вакцинку, так, з холодильника. Перевіряємо зразу індикатор, щоб він не був темніший оцього. Все, сроки пригодності до першого. Відкриваємо і вже дитинки капаємо. Відкритий флакончик на 10 доз треба використати впродовж 6 годин. Але, зважаючи на наплив дітей, він закінчується раніше, пояснюють лікарі. Це жива вакцина, яка містить три специфічних типи штаму поліовірусу. Попадаючи в організм, так, простими словами, викликає виробітку антитіл і взагалі там цілий, ну, відверто кажучи, це дуже складний процес, там і буферні системи, білкові фракції імунітету, і він викликає цей імунітет без хвороби. Головне завдання триетапної вакцинації дітей – припинити циркуляцію поліовірусу в Україні. Ми повинні в короткий термін щепити максимальну кількість дітей, тобто не менше 95%, для того, щоб досягнути і створити колективний імунітет. І додають, після вакцинації дітей не потрібно ізолювати від нещеплених, і вони можуть далі ходити в садочок або до школи. Лікарі вважають побоювання людей щодо щеплень проявом медичного середньовіччя в Україні. Адже в країнах ЄС імунізацію проти поліоміеліту роблять масово. Я є лікар, в мене може бути тільки фахова думка. Так от, моя фахова думка така, що щепитися треба обов'язково. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.